На Червоній горі та на Елінгу за вчора-сьогодні встановили 60 із 72 нових контейнерів для сміття. Обслуговуються так звані євроконтейнери, новий спецавтомобіль. Це тільки перший етап, на цьому не зупинятимуться, зазначає заступник міського голови Сергій Онофрійчук. Думаємо на сесію міської ради також винести клопотання, щоб додатково виділити кошти з міського бюджету на додаткове придбання цих контейнерів, для того, щоб їх максимально почати розміщати біля багатоповерхових будинків, де є можливість заїжджати такої техніки, такій техніці. І крім того, в середині поточного місяця поліція екосфера також ще має доставити ще один автомобіль трошки меншої ємкості для обслуговування цих євроконтейнерів. До кінця цього року планується придбати ще понад 200 подібних сміттєвих контейнерів. Рекомендовано зараз бюджетом організації, в першу чергу, які фінансуються з міського бюджету, також передбачати кошти і придбувати ці євроконтейнери для навчальних закладів, медичних закладів. Ну і, звичайно, будемо рекомендувати іншим установам, організаціям на перехід на євроконтейнери. Та поки що наявність нових контейнерів, на жаль, не дисциплінує і не змінює свідомість людей, які звикли до дещо іншого. При наявності пустих контейнерів сміття побутове складається біля контейнерів, але найбільш вражає те, що вчора буквально деякі площадки прибрали, а сьогодні вже гори будівельного сміття від ремонту квартир, там унітази, вікна, дивани. Ну це просто жахається. Культура, відношення і хто це має все прибирати. Закон вже ж не передбачено вивезення цього сміття за рахунок інших мешканців. Кожен господар має сам замовити транспорт і вивезти, але ми маємо те, що маємо.